панове, і звісно ж таки, перш за все, гості нашого навчального закладу. Вам аплодисменти. Сьогодні ми усіх вас раді вітати на фестивалі команд КВН закладів вищої освіти Державної служби надзвичайних ситуацій України. Сьогодні вперше Львів приймає усі навчальні заклади Державної служби надзвичайних ситуацій. І я точно впевнений, що сьогодні усім нам буде спекотно. І не через те, що в залі не відкриваються вікна, а через те, що команди покажуть справжній клас. Отож, усі команди, запрошуємо вас на сцену. Сьогодні вас будуть дивувати 4 команди з різних міст України. Команда Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності «П'ятий караул». Ваші аплодисменти. Команда Черкаського інституту пожежної безпеки імені героїв Чорнобиля під назвою «Зворотна тяга». Команда Національного університету цивільного захисту України, гості з міста Харкова, люди в погонах. Ваші аплодисменти. Ну і, звісно ж, команда нашого навчального закладу під назвою «Гасимо цілодобово». КВН, у мене також і для вас шутєєчка. І яка ще шутка, Вань? Для чого в мене на касі оця ленточка? Щоб морда не рятувала! А ми нагадуємо, що Іван є випускником Вінницького училища! Вінниця? А що, у Львові також є фонтан? Але люди! Сьогодні 100% буде побачення. Знаєш, перед ним я добре поїм, бо як то кажуть, не наївшись, не налижишся. Жюри і публіка вже досить розігріті для справжнього пожежного гумору. Запалимо цей зал! Ну, і що ми ждемо? Добре, що поліцію не пішов, бо там ці жезли. Чого руки в карманах? Пояснюй, що мені! Ні! Мілінчук! Я. Yeah. Чого палець в носі? Пояснюй, що? Ні! Грищенко! О, Господи, чого ти такий стрьомний? Пояснюй, що мені? Ні! Yeah. Для виготовлення однієї упаковки паперу вирубується 10 дерев. Офіцери, збережіть ліс! Хлопці, та що вам від мене треба? Купляйте ліски, сувеніри! Знімаємо ролик, ви доїте корову! От скотиняка, зараз її накажу. Давай, дивись. Дивись, щось не доїться. Це хвіст. От срачиняка отака, що ти глядиш на мене, га? Давай, що? Ось корова. Ага, давай. Мужик! Так, порубі, що ти там мечеш? Це тобі не Верховна Рада. Голосуй за Ляшка і купим тобі Тойоту Прада. Диви, як сказав. Ори. Пацани, третій поверх, третій. Хто лізе? Давайте скинулись. Раз, два, три. Пошов! Давай, давай, давай. Дивись, як там горить, то срочне. Капець. Колі, я буду кидати дітей, а ти лови. Ох, ще й діти. Давай, кидай. Оп. Опа, а то що таке впало? Оп, дивись, ще одно. Ну, що то таке? Коля, чо ти негрів не ловиш? І так представте случай в воєнному госпіталі. Камінь.
Еще камень. Еще камень. Доктор, а что у него в почках? А ты догадайся. Камень. Я не понял. Мужик. Что вы стоите? Делайте что-нибудь. Делайте. Ну, мужик, доктор, он еще будет жить. Я не знаю. Вы видите, мы делаем все, что мы умеем. Ну, мужик. Тихо. Пожежник найбіднішої рятувальної частини. Увага, увага! Третій караул на виїзд! Куди ти їдеш? Включай мигалки! Ні, ну пацани, хере прикалуватись, будьте нормальними! А представ собі, все ж таки був би нас пожежний автомобіль. Да, там, напевно, навіть подушки безпеки є. На тобі подушку безпеки. Чуєш ти, Маруфа? Ти мені скажи, ти наші потолочні світильники собі на грудь нацепила, га? Це що, самовираження? Чи в Україні означає вже легалізували лікувальну марихуану, а? Це означає, що в кінці виступлення я зажгу. Уявіть, Василь Виростюк влаштувався працювати ветеринаром. Хороше! Падло! О! Бачиш, Шарік, а ти казав, що твій хазяїн поганий, а він хороший! Чуєш, батя, тут з дівчиною на побачення зібрався, дай 200 гривень. На! Пішли. Оп! Ні, ну бать, ну ти шо? А шо, я скинувся. Подивіться, який колір, яка швидкість, яка маневреність. Можете звернути увагу на його багажник. Дуже зручне використання агрегату. Спорт режим. Нашого вінницького ковбоя. До вашої уваги, клейко-липка стрічка «Скотч», призначена для ліквідації тріщин у будівлях та фіксації зламаних кінцівок. Гнучкий трубопровід «Шлен», призначений для подачі вогнегасних речовин в осередок пожежі. Курка, рибка, сир, ковбаска, ну і випічка, а ще пакет пакетів із пакет. Представьте, если бы в фильме «Титаник» была вот такая вот сцена. Джек, а можешь мене... Что? Хрустнуть. Да не вопрос. Ты знаешь... Ты инструктор, а это точно не страшно, не? Вообще? Не уговаривай мене, иди сюда, цепляйся. Все, прыгай. Слухайте, а коли ми будемо парашют открывать, а? А, сорян. Алло, Валера, а ты над нами? Скинь парашут! Шо? Та шучу, я гуток навіть не пішов. О, пішов. Алло, Валера, скинь парашут! Шо? Та шучу, що ти такий нервний, а? Мороженку будеш? Та яке мороженку? Та давай бистренько вилежимо, мені пустий стаканчик надо. Я пахнуть хочу! Я взагалі не розумію, як можна пригати п'яним? Ага, диви. Полетіло. Шо полетіло? Твоє мнєння! А, земля вже! А, ти відкривай! О, відкрився. Слухай, а в тебе є ще одне морозиво? Я теж бахнуть хочу. О, бачиш, москаль, а ти казав, що тобі Львів не сподобається. Скрипак Євтушенко! Алло, я не відвлікаю? Ніяк ні. Удивительно, кому не позвоню, нікого не відвлікаю. У нас в ДСНС взагалі хтось працює. 5 букв, вторая Е. Ну так елементарно же, певець. Блін, а я думав петух. Да-да. А у вас работа доставка суши? Извините, вы не по адресу? Да не, я как раз по адресу. Просто другий день на льдине плаваю. Боже мой, мужик, как ты выбрался? Я поступил как настоящий солдат, клюнул на перловку. Мальчик, что ты делаешь? Та холодно, я бачу бомжи, завжди біля бочки гріються. А ну, почекай. Валера, ты чё ревеш? Та так, просто вспомнил, кем я працюю. А ти що, з мамою говориш?
А ну дай скажу. Алло, тетя Вера, здрасте. Це ужас, ужас. Телефон забрали раз, рація не робить два. Румуни б'ють кожних 5 хвилин 3. Все, увольнення, увольнення. Це ограблення, ограблення. Оце розсмішив. Ти що ржеш, коза, бабки гони. Чуєш, придурку, то тебе, тут бабок не було і не буде. Ну, ну, принтер мені давай тоді. Ага, я на нього бабки давала, ні? Ну. О, ну. Хочеш заробити, баба? Приходь в суботу, у нас буде корпоратив, оце будеш пів-пав, оце все, так що само, ти підстроїш. Так само, да? Так? А бабки точно будуть? 100%. Я давай, до суботи. Давай, давай. Боже, директор з після... Так, стояй! Що? Чек. Який чек? Я не купляв. Мені не принципіально. Ой. На тобі чек. Вали оцю. Можна чимось пробити? Чи ще ти можеш з кабіну пробити? О. Не бачиш тут ануляція і переучет? Яка ануляція? Який переучет? Ануляція чувств і переучет всіх недосказаних слов. Як проходить твій робочий день? Як вусата циганка. Це як? Отвратительно. Ром, ну вона ж дрищава! Зато багато місця квартири не займе. Рома, я тобі кажу, згадай її фігуру. Кінь, так у шахматна фігура. Ром, ну в неї щетина більша, ніж в тебе. Зато одна денка на двох. Вона тобі не підходить. Підходить! Не підходить, підходить вона йому. Підходить нормально на подругу. Нормально. Так, стоп! Люди, а з яких пір ми почали вибирати свою другу половинку? За ростом, вагою або кольором очей? Адже зовнішність не головне, якщо є пакети АТБ. Рома, ну що ти на мене натягнув?